Останні виступи театру були на іншій сцені, тому наразі до знайомих підмостків доводиться звикати заново. Власне, з цього номера розпочнеться патріотичний концерт «Україна понад усе». На репетиції артисти розповідають, ця програма пронизана боротьбою за свободу, силу та любов, а також вірність і незалежність. Зі сцени драмтеатру глядачі почують не тільки народні пісні, а й сучасні популярні композиції. Теж такий образ дуже близький до мене. Тобто тут брехати неможливо, тут просто відкрити душу і співати в своє задоволення. Тому я дуже щаслива і удвічі я щаслива, що ці концерти і кошти з цих концертів і заходів підуть ще і на потребу нашій країні. Тобто я дуже задоволена і своєю роботою, і тим, що буде відбуватися оцих наступних два дні. А ось народний артист України Юрій Бакум прочитає вірш українського класика Павла Тичини «Я утверждаюсь». Пророчі рядки, написаного в 43-му році під час Другої світової, нині набувають особливого значення. Оці слова «Я єсть народ, якого правди сила ніким свойована ще не була». Я думаю, вони сьогодні актуальні так само, як були під час Другої світової війни. Цей вірш дуже сильний і як ніколи актуальний на сьогоднішній день. Тому ми вибрали оцей вірш якраз Павла Григоровича Тичини. І, я думаю, він прозвучить і буде сприйнятий людьми. І я чув, що й воїни будуть на концерті. Я думаю, це буде дуже доречно. За час вимушених обмежень у діяльності актори скучили за сценою, тому підготували кілька прем'єр у нинішньому сезоні. У кінці жовтня ми хочемо представити на розсуд глядача дуже цікаву і дуже важливу для нас виставу. Це вистава «Оргогоргони», «Дон Нігро» автором, за мотивом ми робимо. Але там дві таких наших актриси – це Алла Карпенко і Любов Матвійшина, які віддали усе своє життя роботі театру. Це їх особиста така вистава, це вистава про театр, про кіно, про творчі проблеми, які відбуваються зараз, але не без гумору. Відкриватимуть 93-й театральний сезон українською класикою Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Наразі в театрі разом із оновленням творчого потенціалу розраховують на нову репертуарну політику. Планують казку для діточок на Новий рік, почали працювати над музичною виставою та виношують плани щодо постановки про сучасні події в Україні. Адже театр разом із своїми глядачами не може залишатись осторонь. Артур Туркін, Юрій Поварознюк, телеканал МТМ.